Ошукані інвестори недобудов пікетували Одеську облдержадміністрацію. Свої квартири люди чекають близько 10 років. За цей час деякі мешканці вже пішли з життя, так і не дочекавшись на нове житло. На мітинг вийшли інвестори відразу декількох недобудов Одеси та Чорноморська. Серед них багатодітні сім'ї, родини військовослужбовців та учасники АТО. Я являюсь инвестором по улице Головковской 5-7. В очередной раз мы собрались на акцию протеста против недостроев, который длится уже около 10, а то и 12 лет. Я являюсь участником боевых действий. В очередной раз, приехавший на родину, я понимаю, что все как было, так и осталось на прежнем уровне. Обещания не выполняются, и мы продолжаем жить на стройке. Ну, прежде всего, у нас самая большая беда в том, что нам обещали построить подстанцию электрическую. И в данный момент начинается отопительный сезон, а у нас, ну, у нашего дома временное подключение и нету собственного кабеля. Поэтому сейчас уже начнут перегорать опять предохранители, начнутся сбои в поставках, ну, в электро... Після мітингу біля облдержадміністрації людей запросили на засідання комісії, яке відбудеться у вівторок. У свою чергу інвестори пообіцяли, що якщо їх проблеми не вирішать, вони...